Вітаю вас, дорогі друзі. Сьогодні у нас 2 листопада, вже листопад, через місяць буде вже Новий рік. Ще місяць-два і все. Ну, одним словом, сьогодні четверг. І ми благодаримо моїм друзям, сім'ю Опалко. Це Наталя та Володимир. Опалко благословить нас цей день, прекрасний день для роздачі хліба пенсіонерам. Вони благословлять хлібом, а ми цей хліб просто роздаємо. Це така допомога, підтримка, підтримка. Вигляді хліба, що робиш? Сьогодні мені допомагає дозмінувально, як ви бачите. Ну що, транспортні витрати для Саша і Люба Хом'як, село Конин, Талбунівський район. Вони нас підтримують. Благодарю вас, друзі. Тепер ми маємо їхати, бо время у нас скільки там? Десь 10 чим-то. Так що операторську службу передаємо Людмилі Романовні. У нього вже опит є. Соответственно, відповідно, якщо не так сказати. І ми рухаємося зараз туди. Правда, будуть люди трохи здивовані, що ми так говоримо. Ну, а що зробити? Переїзди? Ні, нічого, ні. Дякую Богу. Просто смотри, друже, куди ти йдеш, ну? На здоров'я. Що ми тут поворачуємо наліво і тут же направо. Тут колись ніяких машин не було, а тут цілий автопарк. Слава Богу за гарний день. І за гарний день. За гарний день, слава Богу. Вітаю, щоб хай благословився. Дякую. Добрий день, вельмишановні пенсіонери. Ми раді, що нарешті бачили з вами. Уже цілий тиждень пройшов. І дуже швидко. І так швидко, що навіть родичі йдуть, ідуть люди. Так, сусідка, дівчата, я здесь. Там вас вам не чують? Хочу звернути на ваше внимание, що коли я приїжджаю, прикрашаємо розговори. Слухаємо, що нового, скажу я. А ви, я говорю, а ви продовжайте бесіду. Ну, є другий варіант, звісно. Ми можемо почекатися, поки ви говорите, все вискажете. Давайте, вам дається 15 минут. Ні, ну хай ви говорите, люди. Хай скажуть. А я вам не буду говорити, що вчора у Тамари Степановни було день рождення. А я вам не буду говорити тогда. Ми не будемо говорити, що ми привітали від всіх пенсіонерів Рівненщини. А я не буду говорити вам це. А ви як хочете, а ви себе говорите. Ви себе говорите. Ви приєднаєтесь до тої привітальні чи ні? Так, приєднаєтесь. Ви чи ні? А що ви бажаєте? Здоров'я. Ну, перечень большой, конечно. Ми все бажаємо їй, хай Бог благословить. Дуже-дуже рясно і в житті все буде прекрасно. Все, ще раз. Так що я вже не буду скривати. Я вже об'являю, що у Тамари Степановни 1 листопада було день народження. І ми все сердечно привітали.
Хорошо. А, ну, розы уже такое дело. Это уже... Часом не знаешь, выбор какой рубить часом, не знаешь. Ну, она... Квиточка любая гарная. Да, квитки всегда гарные. Хорошо, друзья, сегодня у нас 2 листопада. У кого день рождения? Нема? Нема. И не намечается. Так, добрый день. Значит, тоже привитали день рождения. Сегодня 2 листопада, благодаря нашим друзьям, это семья Опалка, Наталья да Владимир. Они нас благословляют уже пару месяцев. Они взяли за эту добрую справу и дякуем Бога, хай Бог благословит. Брат Володимир, сестра Наталя, хай вас Бог благословит, також ми благодарим. Також дякуємо за сім'ю Хом'як. Ви чули таку фамілію? Хом'як. Чули, Саша Люба. Є Саша Люба Хом'які, які, чи не вже не Хом'які, а Хом'як, які благословили транспортні вітрити. Бо ви знаєте, що я їду, не лічу, а їду. А щоб їхати, треба, от вам чай треба пити, а мене заправиться. От і Хом'які нас благословили. Так що, Саша, Люба, дякуємо. Залбунський район, село Кунин. Хто звідти? Нема? Ніхто з Залбунського району нема. Слухайте, кажу, Сарнинський район нічого не знаєте, з Залбунов не знаєте. А звідки ви взагалі? А все гоща, да? Трінники, Малиновські? О, знаємо, Даша. Гощанський? Знаємо. З Квасилово. О. Квасилов, ми там уже хліб роздаємо, хватит. Там хто не підходить, це учительниця, це ученик, це однокласниця, це одна диво, одна другое. І всі родичі. Це тьоча, це двоєрна тьоча, це третя, ну, не знаю. Всі родичі. Там Квасилов в родині такой аж маленький. Але всі знають по іменам, по фамілії і год рождения. Хорошо, друзі, сьогодні мені допомагає хто? От скажи, хто допомагає? А як ви знали? Молодець. Людмила Романівна та Тамара Степанівна. От Тамара Степанівна вже запомнили. Хорошо, друзі, я дякую Бога дійсно за мирне небо наших місцевостей. Коли дивишся в інтернеті, що там робиться, це кошмар. Мало у нас, ще Ізраїлі там бомбять, там і повсюду, везде. Але ще дякуємо Богу за ту погоду. Я щось не помню, що листопаді ми чувствовали себе як весною там. Так, як будто весна вже, от-от вже буде. І часом іноді думаю, що зараз 11 часов, мабуть, градусів 17. Ну 12, давайте вже домовимося. Та ладно, вже треба достати. 12. Все, менше не можу. Така теплота, сонце. Я думаю, днем дійде до 15-17, може бути. Хорошо. Добре, єдине, нагадую всім вам. Церковь Відвага, благодійний фонд Відвага. Ми стараємося допомогти малозабезпеченим пенсіонерам, новоствореним сім'ям по мірі можливості наших. І разом з цим наша перша задача – людям проповідати Слово Боже, бо це вічне. Імення можна купити цей дом. А тільки що, коли ми станемо перед Богом, Бог не буде питати, який дом ти придбав. Скаже, що ти, чого ти мене не приймав, що ти я отвергав. Тому ми проповідуємо Слово Боже, співаємо, розказуємо, щоб люди знали. Павло каже, я знаю, кого я увірював. Людина ганяв віруючих людей. Апостол Павел, ви чули про нього? Його звали Савлом. Він гнав людей, а потім Бог його зупинив, він натямився, остановився і став один із великих апостолів, який написав дуже багато настанов для нас. Тому я вам запрошую вас. Кожну неділю 2 часа дня на Замкове 23, там де общество сліпих, 2 поверх, 14:00. Записали, запомнили. Хорошо, тепер ми маємо молитися. Тому що молитва – це є общення з Богом. Розговор – це не форма якоїсь там, ну, для галочки.
Это общение. Мы знаем, что когда мы молимся, Бог чует наши молитвы, потому что Він воскрес из мертвых, Він живи. Він не намальований, как некоторые малюют, приклеили здесь. Наш Бог чует, бачит, живее, живой. Не картина. Картина, что такое картина? Взяли его, скинул в печь, и все, нема того Бога. Людей не надо быть обдурены, а треба вразумить, вразумлять и правильно служить Богу. Бог есть живи. Мы сегодня поклоняемся живому Богу. Поэтому мы, когда кажем Христос воскрес, відповідь чуем, воистину воскрес. Потому что ни у кого нема сумневи. Зараз взагалі важко найти атеистов. Де вони пропали, не знаю. А є бувші атеїсти? Скажіть, тоді не було навіть віруючих, мало дуже, всі були атеїсти. Я сам один із атеїстів був я. Мій брат, коли став віруючим, брат, який красний диплом закінчив технікум, образовує розумний хлопець, і вдруг я чую, що він віруючий. Кажу, ти що, Артур, ти думаєш, що ти робиш? Позориш нас, ти що, всю Арменію? Але оказалося, що я позору не знаю, що Бога. Бачите, що робиться. І Бог дав мені покаяння, поміняв моє життя. І Писання каже, хто во Христе, це нове творіння. Древнє пішло, тепер все нове. У мене круг друзей, які були, вони теж були здивовані. Ви чули, ти чув, там Сано став віруючим, для кого-то Сано, для кого-то Сано Тигановець, для кого-то ще хтось. І для них не вміщала. Але то, що неможливо людині, Біблія каже, можливо Богу. Добре, ми зараз з вами, учитуємо, що за цей час ви встигли успокаюватися, вийшли в такий ритм, таке спокійство, ми можемо тепер звертатися до Бога. Для цього треба мужчині знімати свою шляпу, або шапку, або ушанку, поправляємо волоси. Ми стоїмо перед Богом, Рошовський зима, забув вдома. Все, молимося Богові. Творець неба і землі, ми дякуємо тебе, Господь, за Ісуса Христа. Благодарим тебе, Господи, що ви прийшов на цю землю зіскати, спасти, що загинуло Боже. Дякуємо за мирне небо, наші краї, Господь. І цей добрий день, Господи, благословенний день Боже. Благодарю за всіх пенсіонерів, Господь, які сьогодні зібрані, Господь, збирали во ім'я Твоє Боже. І хочемо благословити від сім'ї Опалку, від сестри Наталі, брата Володимира, Господи. Я хочу, щоб Ти їх благословив, Боже, благословив, воздай во стільки раз, Боже, щоб у них завжди було чим поділити, Боже. Благодарю Тебе, Отче Небесний. Благослови також сім'ю Хам'як, Сашу, Любу, Господи, воздай во стільки раз, Боже. Також благослови наших сотрудників, Людмилу Романовну, Тамару Степановну і кожного здесь присутнього, Боже. Ми серце просимо во ім'я Ісуса. Будь з нами, наш вічний Бог, Отець, Син і Дух Святой. Амінь. Отче наш, сущий на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш щоденний подавай нам на кожний день. І прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Бо Твоє є царство і сила, і слава на віки. Амінь. Хорошо, друзі, тепер ми по черзі, по жетонам, у кого є. Ми покупали 50 хлібів і тут має бути 50 людей. Якщо у кого немає жетони, не стойте, не чекайте, чудо не пройде, тому що скільки куплено хлібів, стільки ми роздаємо. Людмила Романівна підходить до свого робочого місця і ми з вами приступаємо.
Там у нас тепер не є жетони все? Немає. А, нема. Так, друзі, добрий день. Вітаю всіх вас. Ми... зараз в прямому ефірі. Так, нас благословляє Таня Шур, Іван Гричушко, Рідкос Оксана. Вітаємо всіх вас, друзі. Хай вас Бог благословить. Напоминаю, що акція проводить благодійний фонд «Відвага», церква «Відвага». Ми зараз знаходимося на площі перемоги. Перемога за нами. Дякуємо Богу, дякуємо вам, що ви з нами. Хай вас Бог благословить. Благодаря фінансовій підтримці сім'ї Опалко, це Наталя Григорівна і Володимир Анатолійович, які підтримують нас. Ми купували хліб і роздаємо пенсіонерам з булочками. Хліб і булочок. Наші транспортні витрати за Олександр Хам'як. І Люба Хам'як, село Конин, Долбоновський район. Ось такий у нас розклад, друзі. Время тільки... Время після уходить. Ми не успіваємо поки туди-сюди, вже все. Люди отримують свої свіжі, гарячі хліби. Дякуємо сім'ю пасочників, підтримує пасочник Андрій Николаївич, Ірина Борисовна, печуть смачний хліб і впоследствии люди з'їдають, все доїдають. Так що таке діло. Сад не смотрит, уже давно не подключается. На здоровье, на здоровье. На здоровье, на здоровье. Хай Бог благословит. На здоров'я вам. Дякую. На здоров'я. А ви разом прийшли, чого ви розкидані? Кажу, разом прийшли, а чого ви один тут, другий там? Я знаю, так далеко вон. Так, ну що, друзі, на чому ми будемо закінчувати? На здоров'я, на здоров'я. На чому будемо закінчувати нашу трансляцію, яка проходить тут. Дякую, взаємно. Слава Богу за все. Слава Богу, приходьте на зібрання. Після того, мабуть, підемо попити чаю тут, друзі. Ось там є місце, де можна попити чаю. Я думаю, що Катерина Крива нам приготовить чай. Ну що, на чому закінчимо трансляцію, друзі. Дякую Богу, дякую вам, що ви були з нами. Хай вас Бог рясно благословить. Це було служення церкви фонду «Відвага». Я позовуюся на указанню по церкві «Відвага». Мене тата Маклі Людмила Романовна та Тамара Степановна. Благодаря пожертвованні Анатолія Володимира Анатолійовича та Наталі Григорівні Опалко.
Хай Бог вас благословит. Транспортный ветеринар Александр и Люба Хомяк. Самое наикращее, друзья. С миром Божьим. Вот и машина закрыта, Видвага, Видважна стоит. С миром Божьим. Пока-пока.